Ось вже майже рік ми живемо, працюючи в умовах рік. 364-й день повномасштабного вторгнення нашого північного сусіда ускладнюють наше життя, але разом з тим роблять нас сильнішим. Саме за тих 364 дні ми відчули, наскільки ми повинні бути єдиними, як в помислах, думках, так і в діях. Ми призвичаєлися до життя сиренами, і навіть сьогодні було від питання, де ми будемо проводити нашу вчену раду, чи в нашій залі, чи в квітні. Але ми готові до всіх питань. Саме завдячуючи вам, шановні мої колеги, саме завдячуючи вам, ми покажемо, що є спокій в нашому західноукраїнському національному університеті. Ми працюємо. Ми вирішимо ті виклики, ми вирішимо ті загрози, які є в умовах військового стану. Ми повинні зрозуміти, що зразу завтра не буде легше. А тому ми повинні ще більше працювати, ще більше використовувати нові можливості і ще більше підтримувати до нового.